Передачу військовим відправляє з допомогою волонтерської пошти місцевий житель Олег. Тут на місці упаковує та залишає до п'ятниці, коли її повезуть волонтери. Потрібно передати допомогу брату, брат служить на Донецькому напрямку. Зібрали, їм необхідно грітися, зараз дві боржовички знайшли, маскувальні сітки, окопні свічки. Безкоштовно передати посилки можуть на передову військовим їхні рідні та знайомі через волонтерську пошту, розповідає волонтерка Ярослава Гранат. Від 30 до 400 посилок везуть щоп'ятниці від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Усе, крім алкоголю, заборонених речей. Ось це можуть бути навіть автомобілі можемо доставляти, також буржуйки, генератори, там різні смаколики, хто що побажає. У нас є три екіпажі, які між собою чергуються. І ми ще не пропустили ні однієї поїздки. Волонтери самостійно збирають допомогу, яку просять військові. Так, зокрема, передаватимуть дрони, шини для авто. Були випадки, коли екіпаж із посилками потрапляв під ворожі обстріли, розповідає волонтер Василь Камінський. Вантажів доволі багато, і з кожним потрібно взаємодіяти по-іншому. Якщо це, наприклад, доставка дронів, чи це продукти, побутова хімія, крихке, не крихке, це все, звісно, варто зважати на те, як це доставляти. Миколаївська, Херсонська, Запорізький напрямок і Дніпропетровський напрямок. Ось, кожні посилки діляться, і потім вже там водії складають маршрут. Ярослава Гранат каже, зараз є велика потреба, зокрема, в протизастудних засобах, лимонах та ліках. Всьому, що необхідне для здоров'я військових. Зараз зима наближається, холодно, теплі речі зараз дуже багато запитів ідуть, буржуйки. Саме необхідне, як би там не було, це дрони, автомобілі. Це також поїде з цього тижня, також грілки. Які зігрівають, можна їх там на різні частини тіла. Гроші на пальне для поїздок, за словами Ярослави Гранат, волонтери також шукають самостійно. Бажаючі можуть долучитися до зборів для військових. Вікторія Мельник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.